Вже цього тижня на Волинь прийде зима. Осіннє тепло покине нас у середу, 16 листопада. Стовпчики термометрів ще триматимуться вище нуля, однак варто очікувати мокрий сніг. Різке похолодання синоптики прогнозують вже у четвер, 17 листопада. Впродовж доби температура коливатиметься від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. І до кінця тижня поступово опускатиметься. Істотних опадів не прогнозують.